Заможний і щедрий чоловік – мрія багатьох дівчат. На що здатні сучасні хижачки, щоб вийти заміж за мільйонера? Як полюють на багатіїв? І як самих мисливець обертають на товар? Спеціальний гість програми – головний звідник СНД Петро Лістерман, який знайшов дружин 30 українським мільйонерам. Дивіться сьогодні о 18-й в ток-шоу «Стосується кожного». Якщо ви потрапили у складну життєву ситуацію і готові про це розповісти у студії ток-шоу «Стосується кожного», пишіть нам на гарячу кнопку «Подробності.ua». Її адреса зараз на ваших екранах.